Збройні сили України отримають нові партії протитанкових комплексів, засоби ППО та безпілотники. Про це розповів Єнс Столтенберг, генсек НАТО. Крім того, в самому альянсі посилять готовність до хімічних, біологічних, радіологічних та ядерних загроз. Генсек також закликав президента РФ негайно припинити війну та вивести військові сили з України, а Білорусь припинити її співучасть. За його словами, українцям допоможуть із кібербезпекою, обладнання для захисту від хімічної та біологічної зброї, а також проти радіологічної та ядерної загроз. НАТО розташує також додаткові війська на східному фланзі. Члени альянсу озброїть Україну значним військовим обладнанням, таким як антитанкові системи, системи ППО і дрони, які є надзвичайно ефективними. А також ми надаємо значну фінансову та гуманітарну підтримку. Вже завтра відбудеться засідання ОБСЄ, де обговорять питання України.